останні вихідні перед Новим роком. Тож, дівчата, саме час готувати новорічні образи. Класичні білі жакет, блискуча сукня чи яскрава блуза. Але як не просто сяяти в новорічну ніч, а ще й не віддати за це всі гроші світу. Тому ми зі стилісткою Анною Кириченко приїхали не в ТЦ, а в аутлет. Тут продають одяг зі старих колекцій із ой якими знижками. Вот, допустим, брюки можно купить от 500 гривен, блузки можно купить от 300 гривен, платье можно купить также от 500, от 700 гривен. Одразу до справи. Колір. Цвета следующего Нового года идут такой голубой с фиолетом, то есть такой сиреневый цвет, он называется барвинок, все водяные цвета будут очень красиво смотреться. Голубая блузка и такой красивый жаккардовый жакет. Из яскравых стилистка рекомендует помаранчевый. Так, Аня, если я хочу сукню? А если платье, то платье может быть из любой блестящей ткани, а-ля как глиттер, как пайетки. Да, золотые пайетки. Вы будете сяять на Новый рік. Пайетки в любом цвете, даже в черном цвете, они будут очень красиво при мерцании гирлянд сверкать. Блискіток, пайеток, золота та срібла на Новый рік багато не буває. Хочете бути в тренді? Сяйте. Якщо в новорічну ніч я хочу виглядати на всі 100, але от купувати нову сукню чи повністю костюм, трішечки поки що не збираюся. Есть такой вариант, что вы можете взять из своего гардероба совершенно базовые вещи и дополнить их яркими, такими акцентными вещами. Например, берем обычный черный гольф и дополняем его яркой акцентной вещью, допустим, юбкой в пайетки. И у нас уже очень красивый праздничный образ. Такая спідниця суперзірки якоїсь. Оля Полякова на мінімалках. Чи навпаки, чорні штани доповнюємо яскравим топом, ковтиною чи блузою. І тоді замість двох речей докуповуємо лише одну. А от якщо взагалі витрачатися на речі не хочеться, на допомогу прийдуть аксесуари. Можна взяти, опять-таки, базове плаття зі свого гардероба, любое базове чорне плаття, і доповнити його кольє. Можно дополнить и колье, и серьгами массивными. Перебора не будет, потому что у нас совершенно простая база. Не любите аксессуары? До стриманої сукні чи спідниці придбайте колготки. Либо это будут цветные колготки, либо это будут колготки с принтом, со звездочками, с сердечками, сеточки. Либо это могут быть колготки со стразами сверкающими. Або лайфхак. Хочете чогось яскравого, придивіться до гардеробу подруг. Адже на новорічну вечірку одягом можна обмінятися. І це взагалі безкоштовно. І якщо все блискуче, сяюче та яскраве принесе вам у новому році удачу, каже астролог, то до чорного одягу зорі ставляться скептично. Адже якщо ми... Будемо більше в інтер'єрі використовувати темних оттінків, допустим, чорний цвіт, насичений коричневий, темно-сірий, або ось такий синій сапфір, ми тим самим привлекаємо в свою життя намірено енергію определених рамок, суження, ограничення. Ну, а зачем нам це потрібно? Тобто це протирічить самій енергії самої планети. Венера, покровителька 2022-го, любить рожевий, фіолетовий, модний зараз синій чи стримані пастельні кольори.